Марафон проти насильства в Ірпені стартував масштабний забіг заради підтримки українців, які постраждали або досі страждають від тиранії, зокрема з боку російських окупантів. За словами віцепрем'єрки з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольги Стефанішиної, в Україні працюють 11 центрів допомоги врятованим, де можна і порадитись, і отримати допомогу. Як стартував забіг і кому передали естафету, бачив Михайло Манелюк. На центральній площі Ірпеня, попри холод, зібралися дорослі і діти. Усі вони сьогодні долатимуть дистанцію. Життя спортом займається, дітей для цього вчу. Я вчитель фізкультури, ліцею «Мрія». І діти приймають участь, і я приймаю у мої діти. Скільки вам років? 60. 60 років? Де? Сьогодні до перемоги? До перемоги, обов'язково. Найкоротший шлях – 200 метрів, найдовший – 6 кілометрів. Віталій з окупованого Лисичанська бігтиме заради усіх, хто зараз змушений жити там, де рашисти диктують свої правила. Геноцид – це знищення нації, і взагалі це не по-людськи. Я переїхав сюди, відновлював тут об'єкти інфраструктури, ну і залишився, поки що мешкаю в Ірпені. А вірите, що колись повернемось? Звісно, додому повернемось, будемо відновлювати, будемо робити те ж саме, що робили на Київщині. Сьогоднішній забіг приурочений до міжнародної акції «16 днів активізму проти насильства». Як солідарний прояв небайдужості до постраждалих українців, які пережили або й досі страждають від тортур. Настільки ненавиджу російських злочинців і настільки безпомічним ти відчуваєш себе, коли ти розумієш, що люди в окупації, коли ти дізнаєшся про злочини, які скоюються над дітьми, над дорослими людьми, над жінками. Це повішення, це знущання, сексуальне насильство. В умовах війни випадків насильства в Україні значно побільшало. Страждають не лише жінки, а й чоловіки. Фахівці радять у жодному разі не мовчати, адже мовчання – це ризик для вашого здоров'я і навіть життя. Якщо вони зателефонують на гарячу лінію 1547, вони можуть почути свої алгоритми дій і обов'язково при можливості зареєструвати звернення до органів виконавчої влади. Тим часом 1500 учасників, які зібралися в Ірпені, розпочинають забіг. Хтось вирішив бігти аж до фінішу, а хтось не розрахував свої сили і був змушений повернутися раніше. Прибіг, 1 кілометр подолав, супер, згадав, як то було колись. Я щасливий, що ми всі тут разом. Так. І разом? І разом до перемоги. Естафету забігу ірпінці передали іншим містам України та представникам української діаспори в Чикаго. Самі американці з волонтерами нашого фонду приїжджають в Україну, і ми їх доправляємо до лінії фронту, і вони мають можливість на власні очі бачити, що відбувається. Вони не перестануть допомагати. Усі учасники забігу могли добровільно задонатити. Зібрані гроші передадуть українцям, які постраждали внаслідок насильства. Михайло Манелюк, Василь Міновщиков, подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.